Європа 16 століття. Іспанія і Португалія – повноправні володарки південних морів. Для всіх інших європейських країн південний шлях в Індію і Китай закритий. І ось у розпал пошуків північного морського шляху у 1580 році до Оксфорда надійшов лист. За островом Вайгач і Новою землею простягається величезна затока. У неї впадають річки, які, як я думаю, доступні для великих суден до самої середини материка. Вони дозволять без зусиль перевозити будь-які товари з Китаю. Цей лист став інструкцією для відважних мореплавців, які штурмували Північний льодовитий океан. Автор послання – фламандський картограф Герард Меркатор. Видатний укладач географічних карт народився в 1512 році у Фландрії, у родині вихідців з Німеччини. Після навчання в Лувенському університеті Герард Меркатор став помічником талановитого географа, астронома і математика професора Гемі Фрізіуса. Меркатор навчився гравіюванню на міді, шліфуванню лінз, став виготовляти астролябії та інші точні прилади. Сам імператор Священної Римської імперії Карл V замовляв молодому майстрові інструменти для астрономічних спостережень. Завдяки математичним здібностям, точній руці, гарному окоміру і вражаючій скрупульозності Меркатор навчився малювати чудові карти і виготовляти глобуси Землі і Місяця. Герард мріяв, що саме за допомогою його карт, складених у затишку майстерні, капітани будуть визначати місце розташування своїх кораблів, а купці – здійснювати далекі торговельні походи. Свою першу карту Меркатор склав, коли йому виповнилося 25 років. Це була карта Палестини на 6 аркушах. Усього через рік він видав невелику карту світу, на якій уперше показав місце розташування гіпотетичного в той час південного материка – Антарктиди. Коли в католицькій Фландрії почалися переслідування за віру, Меркатор, який співчував протестантам, був звинувачений у єресі і в 1544 році заарештований. Незабаром його звільнили, але залишатися у Фландрії було небезпечно. Картограф з радістю прийняв запрошення німецького герцога і переселився до міста Дуйсбург. Наступні роботи Меркатора усталили його репутацію чудового картографа. Він створив карти Лотарингії, британських островів, а також карту Європи, на якій показав обриси Середземного моря і усунув помилки, що повторювалися з часів давньогрецького географа Птолемея. Екземпляри карти Меркатора купували і титуловані особи, і комерсанти, і університетські професори. Казали, що Меркатор відкрив європейцям Європу. Картографа називали корифеєм землеописувачів і Птолемеєм свого століття. Результатом подальшої багаторічної роботи Меркатора стала карта світу, що вийшла в 1569 році під назвою «Новий і більш досконалий опис земної кулі, належним чином пристосований для його використання в навігації». На 18 аркушах карти ретельно були вимальовані обриси суші з усіма вигинами берегової лінії, затоками і бухточками, позначена безліч річок, міст і селищ по всьому світу. Острова Нова Земля і Вайгач, Каліфорнія і Печорське море, Китай і Тибет, Мексиканська затока і океани, і навіть протока між Азією та Америкою задовго до її відкриття російськими мореплавцями. Усе це фламандський картограф показав на своїй карті. Звідки ж Меркатор набирався знань? З карт, складених його попередниками, з численних розповідей моряків. Але найголовніше, учений ретельно вивчав книги давньогрецьких географів-мандрівників Страбона і Птолемея. Але на відміну від них, Меркатору і в голову не приходило самому вирушити в дорогу. Лише одного разу, коли йому було вже за 50, він відвідав Єгипет, де колись жив його великий попередник Птолемей. Спокійному і врівноваженому Меркатору, який полюбляв тишу і затишок,
лестило його положення і слава картографа, а небезпечними дослідженнями нехай займаються інші – відчайдушні шибеники, неспокійні серця. За своє довге життя Меркатор встиг перевидати географію Птолемея, скласти хронологію, огляд астрономічних і картографічних робіт, а головне – підготувати збірник зі 120 різних карт і описів європейських країн. Меркатор назвав свій збірник «Атласом» на честь давньогрецького титана Атласа або Атланта, який тримає на плечах небесне склепіння. Третя, заключна частина «Атласу Меркатора» була видана в 1595-му, через рік після смерті видатного картографа. Учений, який жодного разу не бував у далеких морських подорожах, зробив справжній переворот у картографії. Тоді, у 16 столітті, навігація, визначення курсу корабля була досить приблизною. Пливемо на північ 3 дні і 3 ночі. От і все визначення маршруту. Герард Меркатор усе життя прагнув зробити так, щоб його карти спрощували прокладання курсу корабля через моря і океани. Він почав використовувати нову картографічну проекцію – математично обґрунтований принцип зображення земної кулі на площині. І донині меркаторська проекція використовується при побудові морських навігаційних карт.